Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про конституційні акти минулого та сучасності. У нас в гостях історик Станіслав Дуб. Станіслав Дуб – головний спеціаліст Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Автор понад 30 наукових статей з історії української суспільно-політичної думки 19 століття та співавтор 7 підручників з історії України. У 2005-2019 роках керівник історичного клубу «Пошук» Національно-металургійної академії України. Провів майже 100 публічних лекцій з актуальних питань української історії. Хобі, подорожі та виноградарство. Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ви вперше в нашій саме студії. Подивимося, як у нас піде розмова, і пропоную перейти безпосередньо до нашої теми. Власне, коли говорять про історичний процес конституційний, в першу чергу, як таку точку, що стала поштовхом для його початку, згадують Конституцію Пилипа Орлика початку 18 століття. Взагалі, що це був такий за документ і передумови його написання, його створення? Конституція Пилипа Орлика була прийнята в 1710 році в квітні. Це часто історики, особливо ті, які не зовсім мають патріотичну позицію або є нашими опонентами якимись, вони оскаржують цей документ як такий, що можна назвати повну конституцію, оскаржують його тим, що він начебто абсолютно не діяв, начебто він для широкого загалу не був відомий. Цей документ прийнятий внаслідок трагічних подій для всієї України, коли українсько-шведська коаліція зазнала поразки в битві під Полтавою в 1709 році, патріотичні сили змушені були емігрувати на територію, яка була підпорядкована, знаходилась під протекторатом Туреччини. Зараз це територія Молдови. І місто Бендери. Місто Бендери – це, можна сказати, що це Придністров'я, це український елемент присутній до сьогодні на тих теренах. Хоча дійсно ми не оскаржуємо приналежність цієї території до. Ні, ну так, тому, там зараз з 90-х років військовий конфлікт, да? Так, не будемо торкатися цієї теми. Ми не будемо торкатися, тим більше українці як нація демократична, яка поважає суверенітет кожної країни, то ми туди не втручаємось. І ось за цих обставин, напевно, аналізуючи, як часто буває в нашому житті після якоїсь поразки в житті, індивідуальної поразки, життєвої поразки, чому так сталося, що ми маємо зробити, то Пилип Орлик, який став наступником гетьмана Івана Мазепи, з найближчим оточенням, яке представляло різні верстви українського суспільства, яке було представлене українськими інтелектуалами. Очевидно, вони зібралися і прийняли рішення, яким би вони хотіли бачити українську державу. Яким би вони могли бачити цю українську державу за даних історичних умов. Тому що, зрозуміло, інколи теж звертається увагу, що це не була конституція абсолютно незалежної держави. Так, я оскаржив цей момент. Наскільки я знаю, от її мав затвердити шведський король Карл XII. Так. Ви кажете, що ви оскаржуєте цей момент. Чому? Я не розумієте, відповідно до Конституції, до цієї, Україна мала стати незалежною державою під протекторатом Швеції. В той час,
існували якісь, знаєте, в той час не існувало, наприклад, незалежної Італії, незалежної Німеччини. Ну, Московія. Процес об'єднання так, це так, через століття. Так. Вони знаходились, більша частина Європи знаходилась в складі якихось імперій з відповідною свободою. Тут укладався союз, де заборонялося втручатися шведському королеві в українські справи, і він ще в 1708 році заприсягся в шведська угода в, під час перемовин з Іваном Мазепою, що він не втручатиметься в українські справи. Але ви сказали таку фразу, як протекторат. Протекторат – це не означає підпорядкування, певне? Протекторат чи не знаходиться зараз, моя думка, власне. Може, вона йде в розріз там з якимись міркуваннями і багатьох істориків. Зараз частину свого суверенітету, своїх свобод демократичні країни Європи, що вони не делегують Брюсселю, не делегують якимось європейським структурам, звичайно. Під протекторатом вони знаходяться під протекторатом єдиних органів. Але втручання в якийсь в національний розвиток, мовні питання, навіть в зовнішню політику не відбувається. Протекторат – це один з перекладів покровительства. Це не поглинання, це не такий союз, який Україна до того мала уже з Московією, з Російською імперією, яка народжувалася. Так, це 1654 рік, ви маєте на увазі. Так, і після цього, після 1654 року, була низка угод. От якщо ми говоримо, теж часто задають питання, чи були якісь подібні документи, чи на голому місці ця Конституція з'явилася. Я твердо переконаний, що вона, звичайно, з'явилася не на голому місці ця Конституція, але до того всякі там документи, які підписували українські правителі, міжнародні угоди, вони мали елементи Конституції. І такою була угода і Богдана Хмельницького з московським царем Олексієм Михайловичем Тішайшим, ті самі березневі статті. Але Московія почала нехтувати цими угодами фактично ще за життя Богдана Хмельницького, коли вона уклала сепаратну мирну угоду з Польщею, з тим українці запросили їх для союзу, для боротьби з поляками, з Річчю Посполитою. І в один прекрасний момент московити укладають, коли вже знаходились на території України. Після того, вибачте, я знаю, що ви за фахом теж за першою світовою історик, то ви прекрасно розумієте. І за останньою на сьогоднішній день, так. Ну, кожен робить свій вибір, я думаю, не найгірше. Ну так, да, за професію трохи інше пішов. Це не найгірше освіта, я думаю, воно вам допоможе. І ви пам'ятаєте, вже допомагає. Так, і ви пам'ятаєте, пане Андрію, низка угод начебто між Україною і Московією, і кожна угода, вони в нас відбирають якісь права. То оці акти законодавчі угоди, вони нехтувалися, ними попиралися, їх не можна вважати конституціями ніякими, тому що крім якимось прообразом навіть конституції, тому що там не були виписані докладно права України в соціально-економічному плані, там не була передбачена дипломатична ініціатива для української влади і так далі. Хто знайомиться, а це не складно, 16 статей всього-навсього в Конституції Пилипа Орлика, можна гуляючи людям, які вважають себе інтелектуалом, загуглити Конституцію Пилипа Орлика і за 10 хвилин ви знайомитеся з цим текстом. Це є Конституція. Тому що там є мова про розподіл влади. Це
перша конституція в світі чи не перша конституція в світі? Які законодавчі акти були в Британії, там в Англії були? Були на сьогоднішній були, день були, в Британії були, досі нема конституції, були, як такої були, оформлені. Ну, 1215... Ну так, це Іоанн Безземельний, так, так, але я маю на увазі як такий документ, як так, ми звикли ви бачите до сьогоднішнього так, дня. А в Україні це був. Тільки в Європі, тільки говорили, почали говорити про розподіл влади, в Україні вже був. Тільки в Європі, ще тільки говорили, вся Європа була монархічна. В Європі ще не було такого явища, як освічений монархізм. Обмежень не було. Найкраще, аби влада короля не була обмеженою. У нас вже вона обмежувалася. У нас вже було, передбачались генеральні збори, які збиралися тричі на рік. І відповідно до Конституції Пилипа Орлика, це найвищий орган влади. Гетьман Пилип Орлик і ті, хто був після нього, вони просто-напросто були представниками виконавчої влади. От між зборами я керую. До речі, козацька традиція, пам'ятаєте, так, так як було на Січі. В повному розумінні можна сказати, що Конституція Пилипа Орлика – це Конституція. І, звичайно, вона з'явилася не на голому місці. З одного боку, це як відповідь на агресію Московії. І ще такий момент – це правила гри в майбутньому. Якщо ми хочемо перемогти Московію, ми повинні встановити правила гри. Якщо хочеш мати, шановний Карл XII, Україну в своїй орбіті, будь ласка, поважай наші права. Україна, відповідно до цього, була абсолютно незалежною державою. Очевидно, в чому полягав протекторат, як в багатьох країнах світу, в тому, що Україна мала бути союзником. Пане Станіславе, чи мав цей документ практичне застосування і взагалі яка його доля? Ну і, до речі, слід відзначити, от, що оригінал знаходиться в якому місці, ми всі знаємо? Оригінал знаходиться, два начебто оригінал знайдуть. Ну, один перший, один в Російській Федерації, інший на території Швеції. Прекрасно, що він є на території Швеції. Конституція Пилипа Орлика теж багато хто з істориків люблять наголошувати на тому, що вона не діяла, не патріотичне спрямування. Але цей проект, навіть якщо вважати, не реалізований. 4 роки ця конституція була відома для широкого загалу. Козаки українські, які перебували на еміграції на території сучасного Придністров'я, вони поверталися в Україну, вони розбрелися по світу. Для них це відомо був законопроект в Конституції, тому що він передбачався як угоду гетьмана, козацтва і короля. Тобто козаки теж мали поставити свою резолюцію. Кость Гордієнко, кошовий атаман війська Запорізького низового, тобто запорожців, кого ми, власне, називаємо, він поставив свій підпис під цим документом. Це було рівноправне. То цей документ Конституції Пилипа Орлика згадували історики, гуманітарії в подальшому. Ну, я, очевидно, до речі, ми так переходимо трохи очевидно, до теми, в тому числі 18-го і 19-го. На жаль, ми в часі обмежені, ми б могли цю тему якщо дозволити одне речення, в загальних рисах, на моє тверде переконання, він був відомий в Україні. Так, от і власне, якщо продовжувати цю думку, да, 18-те століття, 19-те століття, Україна в 19-му між двома імперіями, Австрійською і Російською, потім Австро-Угорською і Російською, початок 20-го століття. У цей період якимось чином ішов взагалі конституційний процес створення певних наробок, які могли стати основою майбутньої конституції? На мою думку, так. Навіть на моє переконання, так. Тому що ми рідко згадуємо документ, до якого причетний Тарас Григорович Шевченко створення. Це книга «Буття українського народу» Кирило Мефодіївці в кінці в 1846-му, там по 48-й рік, різні дати називаються, створили цей документ. Це якийсь
Нехай це українізований, відверто кажучи, варіант Конституції Сполучених Штатів. Там. Але за браком можливостей і так далі була створена Конституція з правами для регіонів, для етносів в майбутній державі більш широкими, ніж Конституція Сполучених Штатів. Країна мала бути поділена на штати. Права людини всі рівними мають бути. Тобто не мало федеральний бути дискримінації. Устрій, да? Тоді передбачався федеральний устрій. Тоді, на мою думку, ще багато чого не розуміючи, не усвідомлюючи, передбачалася Федерація Слов'янських народів. Це Слов'янська Федерація. Але в жодній сусідній країні такого проєкту не було. Конституція Пилипа Орлика була створена як от в надії, в сподіванні, як діючий документ. Він не був таки втілений в життя. А книга «Буття українського народу» – це конституція, яка створена на якусь певну перспективу, як для ідеального суспільства. І теж надзвичайно цікавий документ, аби знати світогляд українських діячів того часу. Це був нехай дійсно проект, нехай думки на перспективу, але це була надзвичайно демократичний документ. Так, якщо. Думки, як ми знаємо, в принципі, десь хтось навіть говорить матеріальні. Я, власне, про матеріальну складову хочу поговорити. Це вже ми переходимо до початку ХХ століття. Ми знаємо, у лютому 17-го року у Петрограді відбулися відповідні події, потім відречення царя. У нас це створення Центральної Ради і чотири універсали. Потім проголошення автономії, відмов від автономії. Тобто там різні процеси. Четвертий універсал – це проголошення незалежності, зрештою-решт. Чи можна ці документи вважати конституційними актами? І, забігаючи наперед, останній день існування Центральної Ради було все-таки проголошено Конституцію, але вона фактично не діяла. От стосовно універсалів, ваша думка? На мою думку, жоден універсал не може вважатися Конституцією. Як ви сказали, перший універсал проголошується, автономія тільки. Конституція – це встановлення, це впорядкування якогось державного ладу. А ми проголошуємо автономію, тобто тут це якраз не протекторат. Це стосується адміністративно-територіального устрою. Що нам дасть Петроград, те ми і проковтнемо, якщо нам подарує. Другий універсал – Петроград нам відмовляє, ми відмовляємося фактично. Третій універсал, коли там уже влади немає стабільної в Росії, ми проголошуємо, вірніше, наші предки проголошують утворення Української Народної Республіки, але коли мене питають, а що це вже незалежність була? Ні, це приблизно так документ цей можна перефразувати, примітивізувавши. Ми трошки тут поцарюємо, а поки там устаткується у вас в Петрограді, а далі буде видно. Поки це временна незалежність. Четвертий універсал – це коли уже ворог був біля брами, біля входу в Київ. І тут уже теж до соціально-економічної програми прав людини і так далі, до цих важливих деталей, не до того було. Просто проголосили незалежність, добре їм дякую. Четвертий, вірніше, уже Конституція так звана Грушевського перед приходом Скоропадського в 29 квітня 1918 року. Це повноцінний законодавчий акт, основний закон, один із авторів Грушевський, один з найкращих істориків в світі, ми не говоримо про політика, його, ми говоримо як найкращого історика. І це він зміг уникнути, позбавити, тоді засилля було лівизни в українському політику, він це прибрав. Це була теж сучасна, прогресивна Конституція України, так вона і називалась, теж, на жаль, не діяла. Так, так чи інакше, ми знаємо завершення Української революції, так прийнято вважати зараз в нашій історіографії 21 рік, більша частина України знаходиться під більшовиками. В принципі, більшовики – одна з їх засадничих таких речей, які вони проголошують, це ліквідація держави як такої, ліквідація грошей і таке інше. Потім був НЕП, потім все інше, але тим не менше, да, є засадничі якісь речі, і тим не менше, незважаючи на те, що вони говорять про ліквідацію
держави як інституту, у 1924 році створюється Конституція. Навіщо їм це було потрібно? І взагалі, ваша, можливо, характеристика така коротенька першої радянської Конституції? Навіщо їм була потрібна Конституція? Очевидно, в цей час вони вже почали усвідомлювати, що світову пролетарську державу вони таким кавалерійським наскоком створити не зможуть, не зможуть захопити світ. Треба тоді розбудовувати власну державу, треба знайомитися з світовим досвідом, треба використовувати якісь структури попереднього, там би, якби зараз ми сказали, злочинного режиму. І крім того, вони проголошували поряд з відмиранням держави, але поступовим переважно. То от їм треба було створити державу, поки довкола відімруть. І водночас вони проголошували диктатуру пролетаріату. Розумієте? Диктувати всім іншим станам свою волю пролетарі або ті, хто діяли від імені пролетарів, вони могли тільки маючи от ці державні структури, оцю частину державної структури, які ми називаємо інститутами насильства. Так, ну, власне, якщо ми говоримо про Радянський Союз, три такі найбільш відомі конституції – це 24-го року, яку ми згадали, це 36-й рік, це так звана Сталінська конституція. Її, до речі, свого часу назвали однією з найдемократичніших у світі. І потім була Брежнівська конституція 77-го року, там з 6-ю статтею, да, де комуністична партія і таке інше. От з вашої точки зору, ці всі конституції, вони діяли як такі, як документи, як основний закон тодішньої держави? Переважно оце якраз приклад, коли Конституція була суто декларативним таким інститутом. Вона була суто декларативною. Коли ми порівняємо Конституцію СРСР і Сполучених Штатів, то в суді в Сполучених Штатах можна зробити посилання, поклик на Конституцію, а не на якийсь закон там федеральний і так далі. І якщо це суперечить Конституції, людина звинувачується, такі бувають парадоксальні випадки, що очевидний злочинець, але в Конституції не вписується там вирок. Все, людина виправдовується. У нас, в нашій країні, подобається, це наша була країна, вона не нами створена, вона була жорстокою, вона вороже ставилась до нас, але ми тут жили, і вона в цій країні Конституція була тільки декларативною. В цей рік, 36-й рік, у нас українська конституція теж приймалася, і були регіональні особливості, і було право... Так, зазвичай було, на наступний рік так, приймалася конституція виходу. Української Це в нас 37-й рік, це якраз був розпал, якраз був апогей репресій. Були плани на знищення людей. То де ж тут конституційні права людей? Ні, ну так, дійсно. От якщо ми, до речі, говоримо про Конституцію, останню радянську Конституцію, Брежнівську 77-го року, ну і відповідно наступного року було прийнятий аналог в Українській Радянській Республіці. От чи можна вважати цей документ передтечею Конституції сьогоднішньої, ваша точка зору? Думаю. І, до речі, слід відзначити, що окрім деяких статей, я пам'ятаю, до речі, з цього приводу виступав Мороз, спікер парламенту, при якому приймалася вже Конституція Незалежної України, продовжувала ж діяти Конституція, але без деяких окремих положень. Продовжувала діяти Конституція Радянської України. І вона діяла якраз в такому куцому вигляді, вона вже, ця Конституція радянська, війшла в суперечність з реаліями життя. Тому якраз патріотичні сили, демократичні сили так, знаєте, з таким натхненням зустріли нову Конституцію і з таким з надривом, з величезним бажанням намагалися досягти прийняття нового тексту Конституції. В цей час я прекрасно пам'ятаю, то це була боротьба якраз за українську. До речі, це цікаво, також усна історія, навіть не як у історика, а як просто громадянина. Що я пам'ятаю, що якраз
тут можна було б поговорити трошки про декларацію про державний суверенітет 90-го року. Буквально 4 хвилини у нас лишається. Я два речення про це скажу. То оцей документ, якраз він був більш поважний, тому що він був демократичний. На мою думку, оце пряма предтеча. Він вже показав, що прагне український новий демократичний політикум. Так, суспільство. Це 90-й рік, за так, рік до проголошення акту про незалежність. 16 липня. Угу. Там недаремно в Україні напередодні незалежності святкували річницю, як напів. Незалежність вже. Пам'ятаю, коли рухівці, з якими я товаришував тоді, проводили національно-демократичні сили в Дніпрі, величезну кількість мітингів, готувались і до акції громадянської непокори, якби ліві заблокували процес прийняття Конституції, готувались брати участь в таких активних агітаційних кампаніях. Просвіта Січеславська, яка була тоді, демократів було не так багато, у нас рухівців, члени Української республіканської партії, вони були членами просвіти. Просвіта провела десятки заходів на підприємствах, на яких розповідали, для чого потрібна Конституція. Збирали підписи, були виставлені в нашому місті намети. Ці рухівці, які абсолютно безкоштовно, що зараз важко повірити, був такий пан Дудник, член Народного руху, ходили з газетами «Час» по місту нашому, по центру роздавали і кожне число... Власне, текст Конституції, так? Да? Так. І кожне число говорили, якою має бути. Це проекти демократичні були. І, до речі, чинний президент на той момент, Леонід Данилович Кучма, або Кучма, він якраз намагався, було три сили основні. Президентські сили, демократичні сили або національно-демократичні, тоді всі були націонал-демократи. І ліві. Ліві, зрозуміло, антиукраїнська позиція, це проти української символіки, проти української мови, проти унітарної держави, проти приватної власності. Президент хотів притягнути одне. Він державник, але кожен хоче більше влади. Він хотів узурпувати владу. І тут демократичні сили пояснили президенту своєю поведінкою, що він зможе бути президентом незалежної України, тільки якщо він буде проводити демократичну політику. І в підсумку Кучма погодився, і завдяки тому й була перемога над лівими, Кучма погодився на те, аби Конституція була дійсно демократична. І це ось ця українська Конституція, чинна Конституція, вона дійсно демократична, вона одна з найкращих в світі. Вона спирається на ті законодавчі акти, про які ми говорили, і вона діє. Так, була спочатку президентсько-парламентська республіка, потім парламентсько-президентська, це кілька разів змінювалось, але це вже інша історія, якось наступним разом поговоримо. Пане Станіславе, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Станіславом Дубом. На все добре.